Треба допомагати, щоб ці люди бачили українську позицію, а дуже часто там розбомблено все, і вони можуть тільки ті газети читати. Тому сьогодні вкрай важливо зробити цей крок на зустріч україномовним виданням і всій українській друкованій пресі, і, звичайно, друкованій пресі Донбасу, дати українцям читати українське слово. Прошу підтримати, колеги. Прошу голосувати. Рішення прийнято.